Добрий день, шановна офіційна спільнота. Ми починаємо трансляцію матчу за третє місце. Дмитро Єременко, 17-й Данило Макашенець, 15-й Дарій Нікітін. Зараз момент у нуто. Сьогодні у стартовій четвірці грають 14-й номер Олександр Костінов, 17-й Артем Щур. Зараз момент у на футболі Івана Дорошенка. Саме він під цим номером грає. Що стосується Сумдо, зараз після цієї атаки скажу. Зараз нутро зігрусь отакою кліпер Сумдо саме зікрати. Ну і зараз ще удар по Юру. Тут знову таки йде вперед Корольчук. Миколаїв, що вперед, але його зупинили і відповідь одразу. Ну, Кириченко, звісно, теж задійний. Зараз що падає біля його. Воріт момент, останній момент не дає. Зараз Щур забити сумчанам. Наварили тут трохи гравці Нухта біля своїх воріт, але врятував свою команду. Зіграти голкіперу Сумду і одразу намагається цим скористатися Кириченко. І одразу одна по порожніх воротах. Після я скажу, що у нас гол назріває і зараз ще один. Переважно гравці першу та другу. Звісно, у цьому складі, на жаль, немає гравців рівня екстраліги. Зараз момент Пашка може бути. І Пашко зараз забиває. Рахунок стає 1-0 на користь Нухта на 14-й хвилині. Андрій Пашко, один з лідерів збірної України з пляжного футболу, зараз забиває на футзальному паркеті. І одразу йде на зміну зі своєї. У цьому поєднанні гравців задача мінімум була. Це саме комплектна гра. Зараз момент ще один у Нухта. Ну і знову зараз зікратує у грі. Одразу він завантажує перед м'яч на своїй партнера по команді. І зараз ледне з... І бачимо, що другим темпом атакує зараз. Ну, Щур на ударі позиції, не забиває. Саме сумчани зараз атакують. І момент може бути у них зараз. Проспів на дальню стійку забиває. Зараз Дмитро Стародубець. Класний вихід зараз зробили сумчани. І від передачі П'ятєва Стародубець одразу перекотив м'яч у... Не та команда, яка може боротися саме за чемпіонство, можливо, це команда на перспективу, але з нею попри... Тут програє боротьбу Дорошенко і швидка відповідь може бути зараз у Сумду. Шепель на мечі, Шепель простріляє зараз! Не довіримося нашим арбітрам, поки що тут до них значить ніяких претензій не має бути з боку обох команд. Зараз Нут знову атакує, пробиває Дорошенко, зікратує, бо я добиваю навіть Пашка! І зараз Андрій Пашко робить дубль у нас! І рахунок стає на 18-й хвилині, відповідно 2-1 на користь Національного університету харчових технологій. Намагається він саме за рахунок контролю м'яча, що це битило, помиляється гравці, ну та одна в поворотах, і тут же Кириченко. Зараз на майданчику у Сумду Бойко, він якраз зараз побиває і забиває зараз Бойко. Ось вам і вагоме слово капітана сумської команди. За хвилину 20 секунд до кінця першого тайму у нас рахунок стає 2-2. Вдалий розіграш ауту призвів до цього. В основному складі енергії або під основою. Зараз моменту Пашка виникає, але нема кому добити зараз цей м'яч до сітки. Можливо, зараз Дорошенко віддає пас на Пашка, але... Стартував у нас ще на другий тайм матчу за третє місце чемпіонату України серед заходів. З команди, яка є номінальним господарем майданчику за протоком, це команда Нухт. Це Сумду, тут такий склад. Вратарі. Перший номер Дмитро Зікратий та 22-й Володимир Архіпов. Олігрівці Лесь Дуцяк, а спостерігачем арбітражу відповідно Роман Проці. Обидва представляють Дрогобич. Зараз Нут в атаці не за... У Сумду перебувають Бойко, Левченко та Шепель. Зараз удар Лайс, Ніколаїв. Тут не проходить він Бойка. І зрештою зараз не було фолик. Ми бачимо, але така вже другим темпом. Ну та триває і зараз ледь не забив. От тим часом Нут кутовий виконує. Що пробиває? Сьогодні Щур, до речі, ще не розряджав свою гармату. Тут якраз перша спроба була, але не вдала і зараз відповідь одразу. Ну і відзначаю, до речі, такий момент, що ну, після цього удару який... І відповідь одразу від Сумду, точно ж від Нухта, може бути, зараз пробиває! Щур зараз на майданчику у Нухта. Сипливість на м'ячі, дає пас на Пашка. Пашко пробиває, Пашко! І розіграш штрафного, пробиває Пашко! Але тут боротьба була, тут не було фолу. Ну і вже набирає хід Корольчук, далі він саме не пробиває Корольчук і забиває він! Ну ось вам і гол від капітана Нухта Богдана Корольчука. Сольний прохід від нього і тут же зікратий був безсилий. В самий акурат у дальній кут летів м'яч, і у нас на 36-й хвилині рахунок стає 3-2 на... Ну і зараз ще на момент Нухта ви... Левченко тут не зміг він м'яч отримати, прихоплює м'яч Пашко, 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 пас далі на Олійника, стійкаря! Ось теж на майданчик вийшов. Ну а Нухта ще на момент, знову Корольчук навіть три атаки, і зараз знову... Точно то хвилина і 13 секунд, зараз пас на зікратого, і міг зараз... Аут розігрують. Сипливець, прострілює надалі!
Дивлюсь, скільки він зараз забиває Корольчук після його передачі. Суто офіціальна комбінація, суто офіціальний розіграш ауту, і за 45,5 секунд до кінця другого тайму рахунок стоїть команди Національного університету Львівська політехніка та Івано-Франківського коледжу фізичної